Саме 75 років тому місто Проскурів, тодішнє так називалось, нинішній Хмельницький, був звільнений від німецько-фашистських загарбників. Учасників бойових дій періоду Другої світової війни і частини Великої вітчизняної війни в нас на території області залишилось не так вже й багато. Їх залишилось менше тисячі осіб. В Хмельницькому проживає більше 200 осіб, учасників Другої світової війни.